З першого дня війни українська енергосистема працює в ізольованому режимі. І вона довела свою стабільність і забезпечує належну частоту в мережі 50 Гц. Так само стабільно працює вітчизняна генерація. Це атомні теплові гідростанції. Відповідно, немає жодних причин або підстав для обмеження електроспоживання. Важливо також те, що стабільно працюють наші оператори систем розподілу і передачі. Вони намагаються максимально швидко в цілодобовому режимі відновлювати пошкоджені об'єкти. І Європа сьогодні вже бачить те, що існує, окрім війни, і енергетична війна з Російською Федерацією. І саме тому Європейський Союз ухвалив рішення про те, щоб приєднати Україну якомога швидше до енергосистеми Європейського Союзу. Ми зараз працюємо над технічною стороною цього процесу, і найближчим часом це питання буде вирішено.